Не менший, ніж минулого року, врожай зернових та зернобобових культур очікують зібрати цього літа хлібороби України. У переддень жнив Інститут рослинництва імені Юрієва Національної академії аграрних наук традиційно запросив українських аграріїв на День поля. Нам би хотілося довести нашим сільгоспвиробникам Харківщини, інших областей, фермерам, що в інституті створено дуже багато хороших селекційних розробок, новацій. За всю історію у нас їх біля 600, але сьогодні десь 143, які працюють на ланах України. Цей класичний рік для нашої широти, ми бачимо переваги селекції вітчизняної, тому що в цих умовах вони більш пристосовані, більш адаптовані. І той господар, який проведе всі заходи по збереженню агроценозу, отримає достойний урожай. Інноваційні розробки Інституту рослинництва імені Юрієва Національної академії аграрних наук – зернові та зернобобові культури. Це тема Дня поля 2017 року. Партнером науковців Інституту у проведенні заходу стала цього року компанія «Укравіт Агро» – виробник засобів захисту рослин та мікродобрив. Наша компанія – це родоначальник производства сирочити рослини на Україні. Наша лінійка – це 135 продуктів для сільського господарства, промисловой фасовки. То есть мы регулярно работаем над совершенствованием нашей продукции, качеством, ценовой политикой, безопасностью в использовании. Долучилися до проведення Дня поля і молоді науковці Харківщини. Вирішили організувати захід з популяризації науки, зокрема аграрної. Це коли всі наші аграрні вузи та наукові установи будуть презентувати свої досягнення. І починається аграрний марафон Інститут рослинництва. Наразі ми плануємо, що до нас підключиться аграрний університет Докучаєва, Василенка та інші інститути. Рада молодих вчених при Інституті Юрієва працює вже не один рік. Ми надаємо підтримку, інформаційну підтримку, наприклад, де можна публікувати свої наукові досягнення, як правильно зробити презентацію. Ми проводимо наукові молодіжні конференції. Коротка церемонія відкриття біля офісу дослідного господарства «Елітне». І автобуси з гостями вирушають в поля Інституту рослинництва. Перша зупинка біля посівів жита. Істинний Бог наш молитвам причисти своєї матері, святися хвальних апостолів, случить наших хреща Христа і всіх святих помилуйте, спаси нас, як облах і чоловіка любець. Амінь. Всіх поздравляю з праздником, хочу цю ікону Пресвятої Богородиці, Спарительниці хлібов, подарити всім вам, щоб окормляла вас, помогала вашим нелегкому труді. Пречисте діло Марія, мати царя, небесі і землі, благо отрове прийняєш і нелюбіще святого Христа Бога нашого. Сьогодні дуже насичена програма, сьогодні будуть показані опитні поля, сьогодні будуть показані достижения института. Хочу сказать, что ожидаемый урожай у них очень даже очень неплохой. Вот перед нами жито, видите, какое. То, что касается института, в принципе, то, что касается семеноводства в Харьковской области, то система у нас очень развита, она создана давно, развивается. Сегодня у нас 25 хозяйств находятся зарегистрированы как семеноводческие, находятся в реестре. И продукцию нашу в Харьковской области, института Юрьева в том числе, знают, в принципе, во всех уголках нашей страны, и в том числе и за рубежом. Науковці із Казахстану приїхали до Харкова, щоб підписати довгостроковий договір з Інститутом рослинництва імені Юрєва про спільну роботу над новими сортами та гібридами. Це пшениці, це тертикалі в основному, це вот сорожі теж договорились, вот. Ну, я думаю, может быть, и бобовые культуры будут. Прямые сорта, сделанные здесь. Мы испытываем 2 года. Мы передадим свои сорта сюда. Они передадут свои сорта. У них больше сортов, чем наши. С удовольствием будем, так сказать, районировать, работать на получение высокого урожая. Дню поля в Інституті рослинництва імені Юрєва Національної академії аграрних наук передувала міжнародна науково-практична конференція «Тритикале. Культура 21-го століття». Директор інституту, академік Національної академії аграрних наук Віктор Кириченко переконаний, яре та озиме тритикале – культури із величезним потенціалом. І не випадково караваї, якими зустрічали цього року почесних гостей Дня поля, були виготовлені саме із борошна тритикале. Культура нова, яка штучно створена людьми. В результаті схрещування пшениці і жита
ну, є найбільш адаптованою до всіх кліматичних умов. Ця культура дозволяє вирішувати багато питань по годівлі тварин, по отриманню високоякісного спирту, а це етанол, біетанол, тобто альтернативні види палива, це тверді види палива. Навіть навіть якісний хліб, який ми сьогодні дарували, це настоящий, це не вже не з пшениці, а з тритікали. От. Саме головне достоїнство цього – це висока біологічна цінність і нечерствіння хліба на протязі там, 10-15 діб. Це унікальні можливості культури тритікали. Дуже багато переваг і в таких екстремальних, знаєте, погодних умовах, коли не знаєш, буде жара чи прохолодна, чи які будуть періоди в зиму, що дуже важливо для озимих культур, не враховувати це не можна. Серед гостей Дня поля – керівники господарств, які вже не один рік успішно вирощують сорти та гібриди, створені харківськими селекціонерами. Сьогодні дуже велику увагу приділяється насінництву. От вони взяли такий напрямок, і мені дуже приємно. У мене також багато є їхніх культур. І пшениця, і соняшники, і кукурудза, і горох особливо. У мене ранній горох їхній, там царевич і глянець, а от мені дуже оплот сподобався. Він пізня культура, і я, мабуть, буду брати на слідуючий рік, там, чи супереліту, чи еліту. Ви знаєте, в цьому плані все-таки наука, вони молодці, вони попрацювали. У нас 6 тисяч гектарів землі. От вирощуємо різні культури, і пшениці, ячмінь, і горох, і цукровий буряк, і кукурудзу, і соняшник, і жито, і оце тепер побачили хороше, тритікали будемо обов'язково брати, і ячмінь хороший через те, що ми пробуємо всі кращі сорта для нашого регіону чи гібриди. Взагалі потрібно кращі сорта наші продвигати на нашій землі через те, що вони районуються от іменно на нашій території, при нашому кліматі. Під методичним керівництвом вчених Інституту рослинництва імені Юр'єва Національної академії аграрних наук працюють державні підприємства – дослідні господарства «Елітне», «Пантелеймонівське», «Аграрне» та дослідна станція «Устимівська». Тут проходить остаточне випробування та розмноження сортів і гібридів, створених українськими вченими. На цьому полі застосовані найновітніші інтенсивні технології на базі препаратів «Укравіт» в першу чергу. По-друге, тут найсучасніший сортовий склад застосований трьох напрямків – Інституту рослинництва імені Юр'єва Харків, Одеського інституту і Київського інституту. Тут посіяно 12 сортів найвищої репродукції. Це питомник розмноження другого року, який буде розмножувати ще в нашому господарстві протягом 2 років. І тоді вже дійде до остаточного споживача, до фермера. Забезпеченням аграріїв якісним та врожайним насінням сільськогосподарських культур займаються лідгоспи та заводи у 16 областях України. На сьогодні цей напрямок для Інституту рослинництва імені Юр'єва Національної академії аграрних наук є не менш важливим, ніж селекція та науковий супровід сортів та гібридів. Науково-виробнича фірма «Хелп Агро» вже понад 16 років впроваджує виробництво розробки вчених інституту. І раніше ми працювали, принцип роботи було на склад. Мене не цікавила реалізація. Я виробляв посівний матеріал, здавав на склад його, займався реалізацією, але цієї проблеми не було. Зараз відрізняється в корні. Зараз на покупця. Так? І чи то, що на ринку така кількість структур, фірм, інститутів, які пропонують посівний матеріал, це добре. Так? Є конкуренція і буде реалізація, і якісна продукція буде. Завершило насичену програму «Дня поля» знайомство із заводом з підготовки насіння товариства з обмеженою відповідальністю «Агроексперт». Працюючи з Інститутом рослинництва на умовах державно-приватного партнерства, підприємство забезпечує аграріїв насіннєвим матеріалом європейської якості. Цього року його потужності поповнилися новим обладнанням – сучасною лінією для підготовки насіння кукурудзи.